Досліджую поле вже 20 років. Я нарешті дожив до того часу, коли в місті ця фігура стає популярною, і це не може не тішити. Нарешті, завдяки ініціативі міського голови Філатова, запроваджена в цьому році програма «Рік Олександрополя». І сьогодні ми з вами проведемо такий тест, поки що, тестовий туристичний тур по місту тим локаціям, які пов'язані з життям і діяльністю Олександра Миколаєвича Поля, видатного громадського діяча, який жив 1832-1890 рік. Так само, як колись Олександр Поль до води не об'їхав.